Врегулювати підвищення тарифів на комунальні послуги та збільшити видатки на виплату пільг і житлових субсидій. З такими вимогами на мітинг знову вийшли олександрійці. Аби їх передати до президента України, Кабміну та Верховної Ради, депутати Олександрійської міськради зберуться на позачергову сесію. Текст звернення вже готують. Сьогодні ми погодили про проведення позачергової сесії на 27-му. Будемо рекомендувати міському голові 27-го провести позачергову сесію саме з цього питання. Також сьогодні було прийнято рішення про створення робочої групи, яка буде опрацьовувати звернення, звичайно, з дотриманням усіх процедурних вимог. Тому хочу заспокоїти усіх олександрійців. Влада не відвертається, влада чує, і ми будемо обов'язково звертатися до влади вище з приводу цього питання. Ціну на газ знизили. За кубометр блакитного палива українці платитимуть щонайбільше 6 гривень 99 копійок. Таке рішення ухвалили урядовці. Ціна діятиме до завершення опалювального сезону або до завершення карантину. За дорученням президента України Володимира Зеленського уряд приймає рішення, яким встановлюється гранична ціна на газ на рівні 6 гривень 99 копійок за кубометр блакитного палива. Така ціна буде діяти на час до завершення опалювального сезону або до завершення карантину. Вище ніж 6 гривень 99 копійок за куб постачальники газу не зможуть піднімати ціну. Отже, після сьогоднішнього рішення ціна на газ для українців в середньому знизиться на 30%. При цьому для частини наших громадян це буде зменшення майже на 40%. Також найближчим часом в Україні встановлять граничну межу тарифу на розподіл газу. Він має бути не вищий за 1 гривню 79 копійок за кубометр, повідомив прем'єр-міністр. Українською, будь ласка. 16 січня набули чинності окремі норми закону про забезпечення функціонування української мови як державної. Відтак, надавачі послуг зобов'язуються обслуговувати та надавати інформацію українською мовою. Чи дотримуються закону продавці кропивницьких магазинів та аптек, ми перевірили. Вам 30 гривень. Що? Контрольний? Да. Нехай їздить. А може гривня? В окремих супермаркетах міста продавці тільки опановують державну мову. Та в більшості магазинах і аптеках закону дотримуються. Обслуговують клієнтів українською. 2 гривні вас буде? Так. Будь ласка. А як ставляться до нововведень мовного закону самі клієнти, ми запитали у кропивничан. Ми живемо в Україні і маємо спілкуватися українською мовою, це наша державна мова. Мені немає різниці, якою мовою до мене спілкуються в магазинах, аптеках тощо, тому що насамперед для мене важливо, яке обслуговування. Сугубо нет никакой разницы. Я сам как бы и по-украински, и по-русски, даже если там встречаюсь что-то с кем-то, говорю, мне без разницы на каком. Мені немає різниці, але якщо так потрібно, це наша країна, то чому б і ні? На прохання клієнта обслуговувати можуть і іншою мовою, не державною, прийнятною для обох сторін. А от якщо спілкуватися українською вам відмовили, залишити скаргу можна на сайті мовного омбудсмена України. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. 20-градусні морози застали безхатьків у Кропивницькому. На вулиці опинились і заробітчани. Одна із них – 41-річна Вікторія Обілець. До Кропивницького приїхала з Херсону перед Новим роком на роботу, але через карантин не знайшла. Аби жінка не замерзла на вулиці, її прихистили у будинку милосердя. Дуже, звісно, холодно, тобто руки мерзнуть, так і чиніють повністю, ну, невозможно рухатися. Дуже холодно тіло, ну як, не може рухатися. Очень холодно. Тобто, це такий холод, це, ну, дуже страшно. Як тільки потепліє, Вікторія Білець знову шукатиме собі роботу. Поки ж працює доглядальницею в будинку милосердя. Потім на цю роботу і йду. Ну, спасибо, що так приютили, що так не оставили на вулиці. Юрія до будинку милосердя привезли патрульні. Він також з Херсону, а в Кропивницькому через брак грошей не чував просто неба. Я сюди приїхав, мене сюди відправили. Працювати. А коли ми приїхали, вже набрали людей. Цими вихідними патрульні врятували від морозу трьох людей.
патрульні поліцейські доставили громадян до одного із місцевих безкоштовних хостелів, де ті залишилися на ночівлю. Працівники хостелу нагодували чоловіків та надали можливість зігрітися. Через морози підопічних будинку Милосердя побільшало, каже його засновник Володимир Лєбідєв. Наразі від холоду тут рятуються близько 20 людей. Тут, в принципі, все умови, як у нас в домах. Знаєте, тут є ванна, туалет, телевізор, вай-фай, тобто йолка стоїть. Ну, тобто домашня атмосфера, і тут люди себе реально чувствують як вдома. Зігрітися у Кропивницькому можна і в стаціонарних пунктах обігріву. Цей знаходиться у поліклінічному відділенні номер 1. Для відвідувачів є чай, печиво, серветки, грілка. Також тут можна отримати першу медичну допомогу. Однак у закладі кажуть, пункт діє з кінця листопада, але жодного відвідувача тут ще не було. У нас ведеться журнал обліку людей, які звернулися за допомогою. В цьому році ще ніхто не звертався. Цей пункт функціонує в часи, коли працює поліклініка. Це днівний час. Більш люди потребують допомоги в нічне час. Всього у місті функціонує 13 пунктів обігріву. Працюватимуть вони, поки не потепліє. Валентина Шаповал, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Від морозної погоди потерпають й домашні улюбленці. При температурі нижче 15 градусів Веня гуляє вперше, каже кропивничанка Олена Мединська. Випускати собаку на вулицю побоювалася. Досить низька температура така, і вчора ми не гуляли, тому що я чула, що такі собачки, міні-породиші, вони хворіють. От щоб перестрахувалися, залишили його вдома. Сьогодні він радий був вийти на вулицю, дуже любить сніг. Любить сніг, як всі, мабуть, всі собаки, бігає, радіє, їсть його. Через протиожеледну суміш, якою посипають тротуари міста, страждає й улюблениця Анни Костюк. Потрапляючи на лапки собаки, вона подразнює їх, тому на прогулянки Нікки виводять нечасто. Перший раз столкнулася з тим, що собаки просто, ми їх відпускаємо, вони повинні біжати вперед, тому що там вже друзі гуляють. Вони повертаються до нам, старший к мужу, це ко мені починають пищать, лапи піджимати. І от це, вона може і по гарячому, і по холодному, як по бульвару. А тут просто вона прибіжала, мама, візьми мене на ручки, я не хочу так йти. Протиожеледна суміш має у своєму складі сіль, яка пошкоджує верхній шар епідермосу та подушечки лап тварини, кажуть ветеринари. У таких випадках радять одразу після прогулянки обробляти лапи теплим розчином фурацеліну та покрити їх пантенолом. Також під час ожеледиці тварини нерідко травмують кінцівки, тож варто обмежити час прогулянок на вулиці. Біля смітників травмують подушечки безпосередньо на кінцівкам, це склом. І такі рани дуже важко піддаються лікуванню, давати їй нагрузки, фізичні вправи. В холодну пору року такі процедури не застосовуються. Це помилка, яка згубно впливає на наших домашніх улюбленців. За низьких температур тварини можуть отримати обмороження, відтак варто надягати на улюбленців теплий одяг та навіть спеціальне взуття. Втім, найбільше під час морозів страждають безхатні тварини. Аби допомогти їм вижити, важливо пускати чотирилапих погрітися, нагодувати їх теплою їжею і давати попити теплої води. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Щороку 19 січня на водохреща кропивничани пірнають в холодну воду, аби змити гріхи та оздоровитися. Так валять традиції впевнені люди. Вірить у них і Роман Кравчук. У воду на свято пірнає 3 роки поспіль. Маржуванням я не займаюся, тобто в мене немає ніякої цілі там закалятись впродовж цілої зими. Це якесь стало моїм обичаєм і взагалі це давня українська традиція – купатись на водохреща, тому що вважається, що саме в цей день вода стає священою, і покупавшись в річці або в другій якійсь водоймі, ти змиваєш з себе гріхи і також оздоровлюєшся. Змивати гріхи традиція купання в ополонці на водохреща не допомагає. Цей міф розвінчали у Православній церкві України. Перед святом на офіційній сторінці у Фейсбук зазначили, такий звичай в Україні має сучасне, а не старовинне походження. Саме купання, звичайно, що ніякого гріха змити не може, але з іншого боку, я не бачу в цьому чогось такого надто критично
поганого чи ще щось. Тут залежить, з якою мотивацією людина підходить саме до цього дійства. Для уцерковленого християнина є спосіб змивання гріхів – це покаяння і таїнство церковне покаяння, так, сповідь. Це коли людина усвідомлює свій гріх, визнає його і таку робить тверду постанову, що вона хоче змінити цей спосіб життя, почати новий. Хто все ж таки вирішив пірнати, має робити це усвідомлено та відповідально, розповідає єпископ. Потрібно зважати на стан здоров'я та можливі наслідки. Людина має порадитися з лікарем, чи може вона це робити, чи не нанесе це шкоду її організму. Кропивничанин Роман Кравчук у будь-якому випадку відступати від свого рішення не збирається. В будь-якому випадку це класно, драйвово, ми з друзями завжди це робимо. Я не можу зараз навіть передати той азарт і той адреналін, який виникає після того, як ти вилазиш, укутуєшся в тепле полотенце і кайфуєш. У Кропивницькому на водохреще для пірнання функціонуватимуть 4 водойми, біля яких чергуватимуть рятувальники. Валентина Шаповал, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, 19 січня очікується хмарна з проясненнями погода. Істотних опадів не прогнозується. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 9 до 14 градусів морозу, вночі 18-23 градуси нижче нуля. У місті Кропивницький температура повітря в день коливатиметься від 11 до 13 градусів із позначкою мінус, вночі 21-23 градусів морозу. Радіаційний фон по місту складає 13 мікрорентген на годину.